Змінили місце прописки та прийняли ще 7 нових гравців у команду. Так, тернопільська Нива розпочала підготовку до виступів у другій лізі. Футбольний клуб наразі складається з молодих гравців. Проте окремі з них вже мають досвід виступів на професійному рівні. Тренер команди зазначає, наразі готовністю своїх підопічних до сезону задоволений. Проте ще є над чим працювати. На даний момент те, що у нас є, я повністю їм доволен, повністю вони мене устраюють. Будемо йти вперед. Тобто у нас костяк залишився з аматорської ліги, ми там немножко добрали. Я скажу, що ми не усилились, але ми укріпились, скажімо так. Так, общий рівень десь підняли. Тому зараз чекаємо з нетерпінням другої ліги, старту чемпіонату. Домашні поєдинки команда планує проводити на новому стадіоні у Вишнівці з Баразького району і ставить перед собою амбітні завдання. Цілі завжди в кожної команди є. Так само нам і тренер, і наше руководство команди ставили найвищі цілі. Пройти цей етап в першу лігу. Ми будемо старатися, всі зусилля будемо докладати для того, щоб грати в першій лізі, а далі і в прем'єр-лізі. Кожен прагне ті максимальні плани ставити, тому що перемога – це завжди приємно і для нас, як для футболістів також. Ми хочемо досягати на максимальних вершин. То кубок цьому також підтвердження. Вже 9 липня тернопільська Нива випробує свої сили у Харкові в рамках першого попереднього етапу Кубку України з футболу. На виїзді команда зіграє проти місцевого клубу «Металіст-1925».